Інформаційні підсумки дня на каналі ЕКО-ТІВІ. У студії Наталя Маслова. Вітаю вас. Знову понад 10 тисяч нових інфікованих на коронавірус в Україні. У Міністерстві охорони здоров'я називають ситуацію катастрофічною. Продукти в Україні подорожчують. На які товари злетять ціни? Російські військові у Вірменії. Туреччина поки не вирішила, чи доправлятиме на Кавказ своїх миротворців. 10611 нових випадків захворювання на коронавірус зафіксували за минулу добу в Україні. При цьому одужали майже 7 тисяч осіб. Лідери антирейтингу – місто Київ, Одеська, Запорізька, Івано-Франківська та Житомирська області. Україна у десятці країн світу із найшвидшим поширенням вірусу. Проведення планових шпиталізацій та операцій попри ковід в Україні не зупинятимуть, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Насамперед йдеться про надання медичної допомоги при перебігу вагітності новонародженим, наданнями допомоги пацієнтам з онкозахворюваннями. Також не зупинятимуть шпиталізацію, якщо внаслідок її перенесення є значний ризик для життя і здоров'я людей. Тобто будь-яка операція, будь-яка госпіталізація, якщо відтермінування її може нести загрозу вашому здоров'ю або вашому життю, не може бути перенесена. Ви будете вчасно госпіталізовані, вчасно прооперовані, незважаючи на те, що це планова операція. Ми говоримо виключно про ті госпіталізації і планові операції, які відтермінування, перенесення яких ніяким чином не вплине, не буде загрожувати вашому життю або вашому здоров'ю. Майже 52 мільйони осіб захворіли на коронавірус в усьому світі і померли 1 280 000 людей. Це офіційні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Найбільше випадки хвороби у Сполучених Штатах Америки, Індії та Бразилії. У п'ятірку найбільш постраждалих країн також потрапили Франція та Росія. Троє алтайських медиків заразилися COVID-19 після щеплення гучно розрекламованою Кремлем російською вакциною «Супутник». Про це інформує агенція ТАРС. Усього вакцинували 42 медика. Росіяни вважають, що у хворих не встиг сформуватися імунітет і зараження випадкове. Сама вакцина двокомпонентна, другу дозу вводять через 3 тижні після першої. В Україні подорожчали тепличні огірки та червоні салатні помідори. Ціна зросла з 29 гривень до 32 за кілограм. Це у листопаді. Ціни постійно коливаються від подорожчання до здешевлення. Наразі середня ціна – 25 гривень 80 копійок за кілограм. З початку цього тижня в Україні офіційно розпочався сезон поставки імпортних тепличних помідорів, зокрема з Туреччини. А от завозити російську та білоруську картоплю, як це було торік, Україна не буде. За 9 місяців року в Україну було переказано майже 8,5 мільярдів доларів, повідомляє Нацбанк. Лише переказами надіслано 2 мільярди. Це на 16% більше, ніж торік у той самий період. У середньому сума одного переказу близько 400 доларів. Найбільше коштів надійшло зі США, Італії, Ізраїлю, Росії та Німеччини. От відправлено найбільше до Росії, Грузії, Азербайджану, Туреччини і Польщі. Майже на 50% збільшилася кількість офіційних лікарняних. Зросли відтак і кількість днів непрацездатності і суми витрат. Найбільше хворіли на Сумщині. Далі йдуть Тернопільська, Миколаївська, Вінницька, Полтавська, Харківська, Черкаська і Рівненська області. До речі, запуск електронних лікарняних Мінохорони здоров'я планує на початку наступного року. Український план дій щодо Донбасу взято за основу. Але про конкретні результати говорити зарано, повідомляє Facebook-сторінка української делегації у тристоронній контактній групі. План обговорювали на черговому засіданні. Певного просування досягнуто в обговоренні умов розблокування російською стороною роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Нагадаємо, вчора Україна відкрила такі пункти у Луганській і Донецькій областях, зокрема, 2 нових на Луганщині. У Збройних силах України нове меню
Тепер для всіх підрозділів однакове. Можна готувати їжу власноруч або користуватися послугами аутсорсерів, повідомили у Міністерстві оборони. В оновленому солдатському раціоні понад 400 продуктів. Вартість добового комплекту від 67 до 74 гривень. Військовослужбовці можуть вибирати собі обіди, сніданки і вечері на власний смак. До міжнародних подій. Російські миротворці вже у Вірменії. Військово-транспортний літак РФ приземлився в аеропорту Єребуні поблизу Єревана. Російська Федерація має намір відправити у регіон щонайменше 22 літаки. 11 із них вже вирушили, решта чекають дозволу. Участь турецьких миротворців поки під питанням. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив раніше, що у Карабаху буде спільна російсько-турецька миротворча місія. Нагадаємо, Вірменія і влада Нагірного Карабаху уклали мирову. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян назвав це вимушеним кроком через загрозу втратити всю територію Карабаху. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян оголосив, що підписав угоду з лідерами Азербайджану і Росії про завершення воєнного конфлікту в Нагірному Карабасі. Цьому передував більш як місяць кровопролиття. Президент Нагірно-Карабаської республіки Араїка Рутюнян написав у Фейсбуці, що договір повинен якомога швидше покласти край війні. За умовами угоди, Азербайджан та Вірменія зупиняться на своїх нинішніх позиціях. Уздовж лінії зіткнення в Нагірному Карабасі та вздовж коридору, який сполучає Нагірний Карабах і Вірменію, розташуються російські миротворці, а біженці повернуться додому до Нагірного Карабаху. Сторони ще домовилися обмінятися військовополоненими і тілами загиблих. Після заяви прем'єр-міністра Вірменії про нову угоду кілька тисяч протестувальників зібралося біля урядової будівлі в Єревані, щоб висловити незгоду з договором. Азербайджан каже, що з 27 вересня захопив велику частину території Нагірного Карабаху, яку втратив під час війни 1991-94 років. Припускають, що під час нинішнього конфлікту загинуло кілька тисяч людей. Чого очікувати від ситуації на Кавказі, яка у цьому роль Росії? Еконовини поцікавилися в української журналістки, експерта з міжнародних питань Анни Гороженко. Ну, він вже є російський слід, ми вже розуміємо це, що Росія стала учасником конфлікту, тобто в жодному разі не можна називати російський контингент миротворцями. Ми розуміємо, що Туреччина не може так просто увести свій контингент на територію, наприклад, того ж Нагірного Карабаху. Туреччина є членом НАТО, і будь-яка участь у спецопераціях або в миротворчих операціях Анкарою має погоджуватися з Брюсселем. Росія в цьому плані набагато вільніша, бо вона сам собі гравець. І ще ми маємо розуміти, що колишня війна в 90-х роках, вона була фактично переможною для Вірменії. Тобто Вірменія тоді перемогла Азербайджан, забравши цю територію Нагірного Карабаху, встановивши там свій маріонеточний режим. Тобто те, що ми бачимо зараз для вірмен, звичайно, це надзвичайно болісно, тому що вони, ну, фактично, вони поступили своєю територією, вони це розцінюють як програш своєї армії. І на завершення випуску про курс валют. Національний банк України встановив офіційний курс гривні до долара США на рівні 28 гривень 12 копійок за долар. Тобто гривня ослабла на 1 копійку порівнянні з попереднім показником. Курс гривні до євро становить 33 гривні 20 копійок. Тут національна валюта зміцнилася до європейської на 19 копійок. Отже, такими були новини першої половини дня. Я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось о 19:30.
Ermeni çıran keşti. Çıran keşti, ne Ermeni?